Так, ну що, друзі мої, усім добрий ранок. Приїхали ми, привезли, точніше, мене на Михайлину. Тобто це, ну, популярне місце в Київській області. Тобто це платник, як ви розумієте. Ну, приїхали відпочити, поспілкуватися. Запросили мене мої друзі. Тому дали одну удочку мені, досить класну удочку Земекса дали, Рампейджа, катушечки, тут все оцей. І тому такий у нас заруба, батл, можна сказати. Хлопці ловлять гарбузами, а я ловлю флетами своїми. Ось такими, сорі, прості флети. І тому така заруба. У нас тут дві удочки. Одна на флет моя, тобто Земекс. А друга спортекс на гарбуз. Тобто на гарбуз там різні прикормки використовуємо. Я сьогодні заодно буду тестити свій новий пільчик. Це 2-міліметровий. Недавно тільки була складена рецептура. Ось так виглядає. Це я тестю його замішав. Тому так виглядає. Плюс сипуху зверху закриваю, покажу як роблю. Це сипуха з мого пільчика, хлопці використовують. Ну і тестимо ще такий спрей від Benline Selfish Black Pepper. Тому працюємо. Ось така заруба в нас. Побачимо все ж таки, який результат. Але основне це відпочинок. Просто гарно проводимо час. Тому працюємо. Я ось знімаю, ось таке, бачите. Ай, красавець. А чешуючись-то який? Да. Такий, да? Друзі, у нас ще одна покльовочка. Флет поки 2-0. Зараз, ще раз. Хороший. Як вони їх тримають? А? Чуть, да, чуть вище піднімає. Отако. Єсть. Хорош. Так, друзі, 4-0. Флет виграє. Поки. І подивіться, що в мене є. От такий красень. Ручки трохи. Красавчик. Заважили, ну скільки? 9400. 9400, ну геть кілограм, хай віднімаємо, це 8. 8,5 десь. Чого кілограм? Зараз ми звісимо. Да. А, який красень, друзі. Все, а тепер до мене телефон. Спеція сработала. Зараз нам мастер-клас, хороша покльовочка. Специя, Слава, сработала. Специя сработала. Да, ну я сейчас... Это типа папы, я не знаю. Но я оранжевый. За паровозом хорошо. Візьму под саку. Хороші. Спеція. Пацака. Що там, ножки трусяться?
Чи це не ваш результат? Це ж не 12, так? Да? Це я карасі ловлю, а хлопці на серйозну рибу їсть. Добрий день. Привіт. О, спортикс. Гнеться. Що, ні? Та не форсирує. Ну да, хай втомиться, бо. Не піднімається? Пузо важке. А може 7, слава мені. Хочу і засняти. Хороший, хороший. Угу. Ну да. Та брат, я не знаю. Подержи, я возьму эту. Да. Палку, сейчас отпущу эту. Хорош. Люльку. Вообще ты классно снял, дядя. Да? Ну, если ты правильно все сделал. Ну, оказали маленький, маленький. Зараз побачимо, друзі. Ні. Такий, як в мене був. У мене красивіший був, правда. Красивіший? Так. Да. Ось такий. Друзі, гарбуз. 5-1. Хто-то нервничає. Це типа я. Бо скоро мене доженуть, походу. Що то за дядь Слава за гірлянда? Що то таке? Я так лише. Ого. Зараз беремо. Рибаки, дивіться, які красені у нас, так? Хороші? Подожди, Льоха, подожди. Угу. Ось так, угу. Так. Дивіться, який. Зараз включимось. Так, а зараз дивіться, в'яжу поводочок. Хоч ось такий крючок, пібішка у нас. Восьмерка. Шістерка, так, да, а восьмерок нема. Ось такий курумовський у нас поводочний матеріал 10 альба, м'який взагалі не чувствується, і під таку насадочку в'яже. Ось така насадочка. Ну і сидимо. Учитель мій, тренер, ще один тренер, вчать мене ловити. Ось так сидимо, спілкуємося про свої рибацькі. Тут нас, ой, хлопці, тут показувати вам страшно. Ось удочки. Виділили мені ось, не бачу, не фокусується Земекса, Спортекс, катушечки, ну все у нас тут, як в лучших домах Парижа, прикормочка, ну все. Сидимо, відпочиваємо, кофійок, тому так. І в мене, друзі, покльовочка, пішов, пішов. Да, давай. Ну, так, так, при цьому роботи. Все, друзі, опять у нас покльовочка. Все те саме, оранжевий. Сюди пішов. Да, Земекс, класна удочка, друзі. Одне насолодження нею. Дивіться, як відігрує. Ух. Він поверху забагрився якось, але ні, запаровозив. Щось якийсь він поверху пливе. Таке враження, як забув, але ж... Може, ти за хвоста поймав? Може бути. Професіонали вони такі. Ловлять за все, що попало. Я жартую. Поверху як бревно тягнеш. Удочка хороша, катушка у нас хороша.
тому витягнемо все, що треба. Ближче до берега не підходить. Пацаку надо. Та бери, не виключайте камеру, а так він сидіть під сак. Вже воздуху хапнув. Наша флет-кормушку ми її підведемо зараз акуратно, припаркуємо, як настоящий професіонал. Так головою, не хочу, не хочу. Да. Зараз моє. Чуть-чуть, Льош. Щас. Пісаку побачив і все. Все. І наш. І наш. Все, беру. Помаши. Давай, я. Удочку, мабуть, а я. Щас, давай. Ну, так його покажу. Хорошенький, да? Це той самий, да? Мабуть? Отак. Хочу показати вам, як виглядає робоча оснастка на гарбуз. Сам гарбуз. З прикормочкою. І ось така насадочка оранжевого кольору. Тоже спеція? Да, тоже спеція. У нас знову покльовочка. Спеція, Слава? Спеція, хоч демон. Поснімаю. Палка жорстка, не упирається. Дай там оранжева насадочка була. Хальдорадовська спеція. Хальдорадовська, Венгрія. Остиває, починає спеція робити. Може бути. Я думаю, що може рано трохи, ну, але вода холодна, да, вже був. Хороша рибка там. Візьмемо підсаку, наготуємо. Значить, так як ходу. Уже йде до берега. Трошки фрикціоном працюємо. Але рибка є. Ні, ну така до трьох десь. 2,5.
все принесли. Все припаркували. Ось таке. Пішов по люльку. Да, хороший. Це да. Хельдорадовська. Хельдорадовська. І це як засічка. Вниз губи. А серединки почти. Середині, так. Да. По фіншую. Хороша рибка. Ловим. Задоволені? Ні, не той розмір, кажуть. Не той. Ну, хлопці у нас професійні. Їм не карасів ловити. Тому так. У нас почався дощ, друзі. Але знов покльовочка витягнув рахунок 9-2. Дивіться, який красень. Хороший. Ну, такий п'ятерочка. Ух, пілісос. Да? Хороший. Зараз випускаємо. Бо там тягнуть. Ще одного. Так. Далі сидимо, рибачимо. Знов кофійок п'ємо. Зараз у нас вже 4-та година. Все ж таки чекаємо ще на пару покльовок. Останніх дві було дядь Слави. Тож там восьмерка була. Тому нормально рибачимо. Приходили, бо в когось не клює, питали, чим ловим. Але таке кожного своє. Тому загальний рахунок у нас 11-3. Але все ще може помінятись дуже швидко. Тому працюємо, перезакидуємося, спілкуємося. Командир, тренер, ну, скидається щось, тому ловимо. Так, ну що, друзі рибаки, закінчили ми, ну, закінчуємо нашу рибалочку, тому що вже пів сьомого, будемо збиратися. Самі бачили, як прийшли рибалочка, тобто загальний рахунок 13-3, тобто флет переміг. Досить сподобалося, що новий піліс показав себе, потестив його, це була основна мета. Зрозуміли, що рибу потрібно ловити там, де вона є. Все ж таки, моя думка, ну, мені більше подобається на диких водойомах ловити, тому що там більш розвиваєтеся, більш думаєте, там трошки інша стратегія. Все ж таки мені до душі більше дикі водойоми, там хоч би я можу одну покльовку отримати, або взагалі не отримати, або ловити карасі. Але все ж таки більше подобається мені, але це чисто мені. Кожен ловить там, де він хоче, де вважає за потрібне. Тому ось такий результат. Відпочили круто, потягали. Загальний результат було спіймано 13 риб, було 2 холостих покльовки, у мене не зрозумів, що було загальна вага риби, ну, саме найменше, там десь 3,5-4 кілограма, всі інші це п'ятерки, шістерки, восьмерки, найбільше там, здається, десь 8,5 була, тобто більших не було, на жаль, але все ж таки флет відпрацював досить круто, пільчик досить заімпонував мені, хорошо ліпиться, тобто, ну, я задоволений ним, це буде нова рецептура, але то все в майбутньому. Тому тримаємося, бережімо себе, за нами перемога, все буде Україна. Всім пока!